Ось такі вирви утворилися внаслідок атаки росіян цієї ночі на Франківщину. Ворог укотре цілив по енергетичній інфраструктурі країни та аж настільки, що пошкодив цивільний навчальний заклад – університет нафти і газу. Інформацію підтвердив міський голова Івано-Франківська. Руслан Марцінків додав, внаслідок російської атаки пошкоджено понад 800 вікон у різних будинках міста, будівлі, покрівлі інших навчальних закладів. Нині встановлюють збитки і відшкодують їх місцевим. Всі здорові, живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше. Ми компенсуємо витрати, адже в основному повибивало вікна. І дуже важливо, щоб зараз ми оперативно зробили ці роботи, компенсували людям, і люди могли безпечно перебувати у своїх помешканнях. Але прохання, реагуйте на повітряні тривоги, адже ні одне місто в Україні не є безпечним. Ось такий вигляд мав маршрут шахедів і різного штибу ракет цієї ночі. Залітало залізячі росіяни з Саратовської області, Приморсько-Шахтарська, а також з акваторії Чорного моря та Криму. Загалом вороги випустили 29 ракет різних типів та ударних БПЛА. Сили протиповітряної оборони України збили 25 із них. І як повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, їхні винищувачі також підіймалися у небо цієї ночі, бо ж російські ракети летіли до прикордонних з їхньою країною регіонів. Росіяни мали можливості і мали ті, зокрема, родини, як, про які вони говорять своєму населенню, мали б якісь величезні ресурси і резерви, які, мовляв, не використовують тільки тому, що вони ще не починали. Темпи, в яких вони намагаються бомбардувати Україну, демонструють те, що вони стикаються із браком боєприпасів, змушені підтримувати певною мірою теплу ситуацію з бомбардуванням, але разом з тим вони не досягають свого успіху. Українська протиповітряна оборона в цілому справляється зараз із тими викликами. Під ударом російського вогню опинилася Львівщина. Ворог цілив по об'єкту критичної енергетичної інфраструктури регіону. Виникла пожежа. Її силами вогнеборців вдалося приборкати. Жертв немає. На Волині внаслідок атаки ерефії горіла господарча будівля та житловий будинок. Тамтешня ДСНС повідомила, потерпілих немає, будівлі, розташовані поряд, вдалося врятувати від вогню. Загалом під час атаки в ніч на суботу Росія вкотре цілила по енергетиці. Двоє людей постраждали на Запоріжжі. Це працівники енергетичного об'єкту, куди цілив ворог. Їх доправили до лікарні, повідомили в Укренерго. Пошкоджене обладнання на об'єктах у Запорізькій та Львівській областях. Нині тривають аварійно-відновлювальні роботи. Олена Рибінська, П'ятий канал. Окупанти вбили двох людей і поранили трьох у Селидовому на Донеччині. У Турецьку двоє загиблих і ще один у селищі Дружба. Від ворожих обстрілів травмовані четверо людей в Бахмутському районі. Потрощені 4 десятки приватних будинків і 9 багатоповерхівок, а також об'єкт інфраструктури та адміністративна будівля. Одна людина загинула в Пологівському районі Запорізької області, ще четверо поранені. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Продовж минулої доби росіяни гатили більше 380 разів по прифронтових населених пунктах. Окупанти завдали ракетного удару по Запорізькому району. Також били з авіації, артилерії та ударними безпілотниками. Пошкоджений об'єкт інфраструктури та 7 приватних будинків. Одна людина загинула і ще четверо поранені на Херсонщині. Майже два десятки населених пунктів області опинилися під ворожим артилерійським вогнем та авіаударами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни поцілили в адмінбудівлю, били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, 3 приватні будинки і господарчі споруди. Далі до зведення від Генштабу. Півсотні бойових зіткнень відбулися на лінії фронту від початку доби. Це інформація станом на 11 ранку. Складною ситуація залишається на Покровському напрямку. Ворог два десятки рази намагався прорвати нашу оборону поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Євгенівки, Сокола, Новоселівки першої та Новопокровська. Сили оборони стримують супротивника на відтинку Горлівка-Торецьк.
росіяни не полишають спроб просунутися в напрямку Часового Яру. Не вщухає вогонь на Куп'янському, Сіверському, Курахівському та Времівському відтинках. Не вдалося ворогу прорвати оборону неподалік Роботиного на Запоріжжі. Наші захисники відбивають атаки поблизу Малої Токмачки та Кам'янського. Збройні сили України знешкодили вже понад 533 тисячі російських вояків. Про це звітує Генеральний штаб. Тільки за минулу добу відмінусували більше 1100 окупантів. Нищать наші захисники і ворожу техніку. На іржавий непотріб перетворили 8 танків, спопилили десяток бойових броньованих машин та 28 артилерійських систем. До своїх цілей не долетіли півтора десятка ворожих безпілотників та 4 крилаті ракети. Більше не заведуть свої двигуни понад два десятки автомобілів супротивника, а також дві одиниці спеціальної техніки. Постійні штурми із залученням бронетехніки. На Бахмутському напрямку на одному з флангів Часового Яру прикордонники Луганського загону стримують росіян. Стримують успішно. До сотні одиниць російської бронетехніки та артсистем знищили за кілька місяців. Пілоти полюють на піхоту і броню, артилеристи відбивають атаки, зенітники збивають каби. Про все це докладніше у матеріалі Ольги Калиновської. Як сказати, немає м'ясних штурмів? Є м'ясні штурми. Підривається техніка, 15 чоловік піхоти спішується, їх просто перебивають, перемолюють. І, ну, дотепер такий тіл, ніхто не проводить евакуацію. І якби вони йдуть по трупах своїх побратимів, вони все ж це бачать, дивляться на це, але все рівно вони лізуть. Вони майже останніми виходили з Бахмута, коли місто як саранча обліпили з усіх боків російські окупанти. Нині Луганський прикордонний загін тримає оборону одного з флангів Часового Яру, відбиваючи всі спроби ворога просунутися вперед. Почали їхати на позиції, позвонив начальник, сказав, що там штурм. Ми в швидкому темпі почали ускорятися, залетіли на позицію, підняли птички і почали працювати. У нас в основному всі штурми – це за підтримки техніки противника. Іде техніка, піхота спішується і тоді вже свою роботу піхота робить. Стрілковими боями, саме такий колосальний штурм – це було 14 одиниць техніки. В принципі, якщо на підступах ми її підриваємо, спалюємо, то тоді вже плани ворога зриваємо і якби немає ніяких штурмів. Зірвали прикордонники і цей штурм. За допомогою мін, які великі коптери на кшталт вампіра розкидали дорогою до позиції армійців. Щільне мінування – один зі способів не дати супротивнику підійти ближче, каже командир підрозділу «Фенікс». Багато мін не буває, а тим більше, якщо це проти техніки, якщо танк підривається, якби наміри в противника міняються, морально чи бойовий дух противника міняється, і він же нікуди без підтримки техніки не піде. Крайній раз 5 одиниць, дистанційне мінування, мінус танк, мінус БТР. Та й, в принципі, нормально. Айдару, пілоту дронів «Камікадзе», випало добивати танк «Черепаху». Щоб захистити броню від дронів, росіяни загортають її у металеві щити. Але вони танку не допомогли. Багато на нього потратив, штук 6-7. Пішло на нього. Вони на нього сарацій повісили. Він був типу як сарай. Весь в залізних листах повністю. Тільки морда торчала, дуло. І там чуть-чуть маленьке вікошко в жопі було. І з-за цього проблема була в нього. В його уязвимі міста попасти. Під башню пробував, але під башню йому все одно було. Залетів, коли в жопу залетів, то вже загорівся. Постріл! А ці воги війни знищують російську піхоту, яка намагається підібратися до окопів армійців та випалюють її бліндажі в тилу. На відміну від пілотів, своїх цілей артилеристи не бачать. Лише іноді. А вам скидають відео? Там попали ви? Не попали? Буває, як все отлично, що дуже прекрасно зробили, буває, скидують, щоб ми порадувалися. О, так ви радуєтеся? Розкажіть про емоції, як ви переглядаєте це відео? Та як, доволі раді, що їх наказує. Постріл! Що з снарядами? Нормально. Є. Да.
Вони не піхота, але як і вона, дуже товаришують з лопатами і кирками. Бо тут, на Бахмутському напрямку, очі в небі є не лише у прикордонників. Що найважче – це землю копати. Чим глибше, тим важче. Ломи гнуться. Кірки розлітаються. Ну, старшина забрав кірки. Вони розлітаються, вони не витримають. Це все в наше время ми вручну копаємо. Сюди до 3 хвилин техніка тільки застине тут, значить і не буде. БПЛА типу «Орлан» – серійні розвідники російської армії тут усюди. Саме вони шукають на передовій і в тилу нашу артилерію. Працювати в небі можуть годинами. Збити їх дуже важко. Хіба коли зменшують висоту. «Орлан» літав над нашими артилеристами. Ну, він ж високо літає. Да. Ну, як, десь до 1000 метрів, ну, цей літав низько. Десь висота в нього ізначально була до 800 метрів. Почали насипати по ньому з браунінга. Попали, він почав знижати висоту, і вже він залетів в тилу вже добивали його, тут ось видно, автоматами. І з обичним стрілковим зброєм, бачите, вибитий. Він ж довго може в небі висіти достатньо? Да. Десь приблизно 2,5-3 години. Ну, для таких була це дуже довго. А взагалі орлани, я так розумію, серйозну шкоду наносять? Так, да, в них їх дуже багато і коригує в них. Ну, вони більш виявляють нашу артилерію. От вони ППО і артилерію, от вони для цього використовуються, наші тилові позиції. А цей КАБ керовану російську авіабомбу збили зенітники, хоча і її посадити практично нереально, каже пан. Несла вона касетний боєприпас вагою 250 кілограмів. Бомба не спрацювала. Крила прикордонники забрали собі на згадку. І не лише їх. Низом боєприпас становиться, ну, просто обичний боєприпас, на боєприпас причепили крила і все, і запустили. Uh-huh. Тут модуль керування, він виходить як плануючий боєприпас. Uh-huh. Там ще в ньому є система їхня GPS-циклемета, яка не глушиться нічим. Uh-huh. Вона дуже стійка до радіоактивної боротьби. Ну от, запускають. Наскільки вони точні з цією кометою і з цими крилами? Та, ну, так як він касетний боєприпас, то десь плюс-мінус 50 метрів по позиції, ну цього вистачає достатньо. Так як касети розлітаються метрів на 100, радіус 100 метрів вони покривають. На імпровізованому складі, звідки пілоти беруть боєприпаси на передову, чимало російської техніки. Підбитої, посадженої, частково знищеної. Особливо багато FPV. Їх Росія виробляє серійно і у великій кількості, каже пан. І у цій сфері у неї перевага. Бо на окремих ділянках фронту на один український дрон припадає 5-6 російських, які завдають великої шкоди що піхоті, що техніці, що укриттям. Часом від таких дронів сховатися майже неможливо. З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5-й канал.